Історії властиво повторюватися, тільки обличчя змінюються, явища подібні. Тренував колись «Динамо» Валерій Георгійович Газаєв. Тренував не надто вдало, подав у відставку після гучної поразки. А Олег Володимирович Блохін роботу колеги розкритикував. Звільнення Газаєва цілком логічне. Він не виконав жодного поставленого перед ним завдання. Мені, як уболівальнику, киянину і людині, що багато віддала «Динамо», неприємно дивитися на цей безлад. Я вже не кажу про селекцію. Хіба хтось із легіонерів, куплених за Газаєва, заграв як слід? Тут, як у медицині, якщо не вичистити організм від метастазів, можна втратити людину. Мені здається, у цій ситуації Газаєв мав іти до кінця. Якщо вже сказав – йду. Тримай слово. Ти вже не хлопчик. Цікаво, як би зараз оцінив Блохін-уболівальник роботу Блохіна-тренера. Чи приємно нині дивитися на гру «Динамо»? Як заграли легіонери? Про те, коли варто сказати «йду», годі й питати. Утім, згадаємо історію з самого початку. Майже рік тому, 25 вересня 2012 року, Олег Блохін очолив «Динамо». Презентували його під гаслом «Повернення традицій». Як я його представляв команді? Було все дуже просто, легко і швидко. Я сказав следующее. Двукратный обладатель Кубка. Обладатель Суперкубка. В матче за Суперкубок, забивший 3 мяча, ворота Баварии. Олег Владимирович Блохин. Кто из вас сделал что-то подобное для команды «Динамо Киев»? Насправді дивно, чому першою ліпшою характеристикою нового тренера стали голи Баварії чи то золотий м'яч гравця. Невже у цьому є якась тенденція? Ніби ні, серед володарів золотого м'яча видатних тренерів небагато. Та й вони, Франц Бекенбауер чи Йохан Кройф, працювали на високому рівні вкрай недовго. А пам'ятаєте одне з улюблених тверджень динамівського метра? Аби стати великим тренером, вбий у собі гравця. Хіба це про Блохіна? Що, вийти на футбольне поле і грати, що ли? Я б один би забив. Хай там як, Блохін дебютував під акомпанемент великих надій. Перший матч із «Зорею». Вирішили гру заміни наставника. Єдиний гол створили Мілевський та Рафаель. У найближчому майбутньому – вигнанці київського «Динамо». Один пішов із гучним скандалом та характеристикою «Я не вмію тренувати п'яних». Дивно, як Мілевський протримався в «Динамо» 11 років і голів нібито багато забив. Та це інша історія. Тоді, у вересні, «Динамо» на чолі з Блохіним готувалося до звитяг. Наверное, это тот дух, динамовский дух, который должен вернуться. Кто ниже ростом, Олега Владимировича, рвем у всех. Кто ниже ростом? Олег Блохин, во! Розірвати усіх завадило здоров'я. Менше ніж за 2 тижні після призначення Олег Володимирович пережив дуже важкий гіпертонічний криз. Та він прагнув швидко повернутися до роботи і зробив це. Історичний момент настав 21 листопада. Блохін повернувся на тренерську лавку на матч із ПСЖ. «Динамо» програло. Похоронили вже київське «Динамо»? Ні? Ні, не похоронили ще? Ну, хорошо. Правильно, коли похороните, скажіть мені. Справді, тоді зарано було робити висновки. Тренер тільки-но пристав до активної діяльності. Слід було дати час, можливість провести перебудову. Хороша, мабуть, спішка приловлює блох. Тим паче, хто знає, скільки Олег Володимирович насправді керував командою. Який у нього робочий графік? От, наприклад, у травні 2013 року він зробив несподіване зізнання. Ребята, ви почитайте, скільки я працюю. Скільки працюю? Знаєш? Я буду доказувати. Ні. Ти Борисов спроси, він тебе скаже. Знаєш, скільки? 65 днів. От посчитай. 2 місяці практично. Насправді дивна арифметика. Навіть якщо повністю не враховувати період, коли Блохін не міг керувати командою безпосередньо з лавки, та відкинути тижні зо два відпустки, на момент 8 травня він працював у «Динамо» щонайменше 5 місяців. Куди зникли ці робочі дні і ночі? Та це не головне. Олег Володимирович не математик і не метроном. Його справа – команду тренувати, демонструвати свій педагогічний талант. Віталь, давай. Це ж не робота, давай. 10 хвилин роботи, давай. Взяли туди, 10 хвилин спортлег. Наразі Блохін провів із «Динамо» 2 збори і використав 2 трансферних вікна. Грошей витрачено чимало. За оцінками експертів, близько 50 мільйонів євро.
Головний тренер запевнив, це ті гравці, які йому потрібні. Та глядачі побачили лише короткочасні спалахи їхньої індивідуальної майстерності. Може тому, що командну гру розгледіти важко? Ні, безперечно, підводить реалізація, не вистачає часу, щоб зігратися. Треба вірити і чекати. Якби ж знати тренерську концепцію, як виходити з кризи? Чому на конкретні питання лише одна відповідь – не знаю. Хотілося почути від вас аналіз сьогоднішнього матчу. Аналіз я не буду робити. Ребята, команда провалила гру, відповідає за результат. Не знаю, чесно говоря, чому так відбувається. Як ви їх перебудували? Не знаю. Це секрет. Минулого сезону «Динамо» вперше у своїй історії посіло третє місце у чемпіонаті України. Зараз видатний клуб ще нижче. Відрив від лідерів стрімко зростає. Перший домашній матч групового раунду Ліги Європи із європейським середняком – нова поразка. Шоу триває. Вже із скороченим штабом Олег Володимирович продовжує рухатися на зустріч новим звершенням. На досягнутому ми все одно не остановимося. Я думаю, що команда двигається вперед і буде виглядати достойно. З новим роком вас, панове оболівальники! Роком Блохіна!